І якщо ваш автомобіль укомплектований таким набором для тимчасового ремонту шин, ви можете використовувати його для усунення витоку повітря через пошкодження розміром до 4 мм. Набор включає в себе балон з герметиком, насадку для впорскування герметика, компресор, інформаційну наліпку, інструмент для викручування ніпеля, запасний ніпель та інструкцію. Перед початком використання слід пам'ятати: балона з герметиком достатньо для ремонту одного пошкодження на одній шині. Набор слід використовувати за умови залишкового тиску в шині не менш ніж 130 кПа або 1,3 бар при температурі навколишнього середовища вище мінус 30 градусів Цельсія. Зупиніть автомобіль у безпечному місці на рівні поверхні та увімкніть паркувальні гальма. Переведіть важіль автоматичної коробки передач у режим паркінг, а важіль механічної коробки поставте на першу передачу. Заглушіть двигун та увімкніть сигнал аварійної зупинки. Використовуйте аварійний трикутник та світовідбиваючий жилет, якщо цього вимагає законодавство. Спочатку приготуйте балон з герметиком та компресор. Ретельно струсніть балон та зніміть кришку. Накрутіть насадку на балон, це призведе до пробивання алюмінієвої плівки. Потім відкрутіть ковпачок ніпеля та викрутіть ніпель за допомогою інструменту для викручування. Покладіть ніпель у місце, де ви зможете потім легко його знайти. Під'єднайте насадку для впорскування та переверніть балон догори ногами. Введіть вміст балону у шину, постійно його струшуючи. Після того, як весь вміст балону опиниться всередині шини, від'єднайте насадку та вкрутіть ніпель за допомогою відповідного інструмента. Тепер візьміть компресор та переконайтеся, що перемикач знаходиться у позиції off, вимкнено. Під'єднайте компресор до шини та підключіть його до джерела живлення у автомобілі. Переведіть двигун у режим запалювання. Ввімкніть перемикач компресора та доведіть тиск у шині до значення, вказаного на інформаційній табличці. Після накачування шини нанесіть наліпку, як вказано на цьому відео. Якщо шина не накачується до необхідного тиску протягом 10 хвилин, зупиніть використання набору для ремонту шин та зверніться до авторизованого сервісу Mazda або до служб допомоги на дорозі. Як тільки ви досягли потрібного тиску у шині, від'єднайте компресор, покладіть набор у автомобіль та одразу почніть рух. Проїдьте без зупинки не менш ніж 10 хвилин або 5 кілометрів, щоб герметик рівномірно розповсюдився по внутрішній поверхні шини. Знову зупиніться у безпечному місці та повторно перевірте тиск у шині. Після використання комплекта для аварійного ремонту шин якнайшвидше зверніться до офіційного сервісу Mazda задля належного обслуговування шин. Для більш детальної інформації, будь ласка, перегляньте інструкцію з експлуатації автомобіля.